Модельна гра «Рада безпеки ООН» на телеканалі «Буковина». Це спільний телевізійний проект Чернівецької міської учнівської ради, факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, громадської організації «Дипломатичний центр» та телерадіокомпанії «Буковина». Модельна гра «Рада безпеки ООН» – це освітня рольова гра, в ході якої імітується засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Її учасники, а це учні 9-11 класів загальноосвітніх навчальних закладів, виступають у ролі дипломатів, відтворюючи роботи ООН з дотриманням реальних правил та процедур Ради безпеки. Вони представляють різні країни, які обирають за жеребкуванням, і беруть участь в обговоренні поточних важливих питань, які стоять на порядку денному в Раді безпеки ООН. За рахунок імітації діяльності ООН, учасники не тільки дізнаються про проблеми в різних регіонах світу, а й пропонують свої шляхи їх вирішення. Новий телевізійний сезон модельної гри «Рада безпеки ООН». Цього разу юні дипломати обговорюють сучасні загрози міжнародному миру та безпеці, що виникають внаслідок терористичних актів. За результатами жеребкування вже цієї неділі ми зустрінемось з командою Чернівецької гімназії номер 5, що представлятиме Сполучені Штати Америки. Команда Чернівецької загальноосвітньої школи номер 3 говоритиме від імені Казахстану. Команда Чернівецької гімназії номер 4 представлятиме Францію. І збірна команда учнів Чернівецького ліцею номер 1 та загальноосвітньої школи номер 37 говоритиме від імені Єгипту. Не пропустіть другу гру нового телесезону у неділю 28 січня о 18:00. Модельна гра «Рада безпеки ООН» на телеканалі «Буковина». Відчуй себе у ролі дипломата.